Доброго дня всім. Громадська ініціатива «Європа без бар'єрів», яка фахово займається дослідженням, моніторингом виконання плану дій з візової лібералізації між Україною та Європейським Союзом та за тим, як, власне, виконуються ті технічні критерії, завдання, а по суті і реформи в надзвичайно важливих сферах державної політики. Сьогодні є тут перед вами для того, щоб обговорити ті проблеми, недоліки, пов'язані із Законом України про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус, який фактично 6 грудня цього року набув чинності. Таким чином, закон, з одного боку, на наш погляд, є чи не найбільш очікуваним, коли ми говоримо про необхідність завершення першої фази плану дій з візової лібералізації, яка передбачала підготовку законодавчої, в першу чергу, забезпечення для необхідності видачі нових зразків ідентифікаційних документів, зокрема біометричних паспортів. І в той же час цей закон є чи не найбільш одіозним або таким, який, скажімо, за своїми нормами і положеннями порушує права людини. І, по суті, сьогодні ми можемо говорити, що проаналізувавши зміст закону, ми прийшли до висновку, що є необхідність говорити про внесення змін, доповнень до даного закону, інакше він створить чимало проблем громадянам України під час імплементації. Для того, щоб наш голос, власне, громадської ініціативи «Європи без бар'єрів» лунав більш переконливо, ми сьогодні запросили експертів, провідних фахівців, які могли би надати свою оцінку, власне, закону, про який сьогодні говоримо, і, скажімо так, надати певну перспективу, певне бачення того, з якими проблемами можуть зіштовхуватися громадяни України. Ми сьогодні презентуємо певні проміжні результати роботи експертної групи, яка оцінює відповідність новоприйнятих нормативно-правових актів тим вимогам, які висуває Європейський Союз в контексті перспективи безвізового режиму. Як відомо, перший блок цих вимог стосується запровадження біометричних документів для виїзду за кордон. І в цьому сенсі була довга історія, майже 2 роки, конкуренції різних підходів, проєктів. Як відомо, понад рік тому президент наклав вето на перший з таких ухвалених законів, який називався про документи, що посвідчують особу. Тоді було визнано, що ухвалений Верховною Радою документ не відповідає багатьом стандартам в галузі прав людини. Крім того, вносилися урядові законопроекти неодноразово, які чомусь не здобували парламентської більшості. Незважаючи на наявність формально парламентської більшості, вона не голосувала ані в 2011, ані в 2012 році за урядові законопроекти з цієї теми. В той же час, врешті-решт, історія набула такого от стану, як вона є сьогодні, завдяки ухваленню закону про демографічний реєстр. Цей закон був внесений депутатом Грицаком в червні цього року, пройшов 2 читання, і, власне, щодо нього були дуже серйозні дискусії. Причому, що цікаво, що, власне, урядові інстанції не особливо брали участь у цих дискусіях. Таке враження було, що уряд самоусунувся від дискусії з цієї тематики. Після того, як урядовий законопроект в червні був остаточно похований, таке склалося враження, що дискусії точилися виключно між певними групами всередині правлячої коаліції.
До речі, і опозиція також самоусунулась, можна сказати, від дискусії ніякого такого продуктивного з цього погляду позиції не було оприлюднено з боку опозиційних фракцій теж. Врешті-решт все це було подано в інформаційний простір як змагання Грицака і Лавриновича. Насправді ситуація дещо інша, але на сьогоднішній день виглядає так, що концепція, саме подана депутатом Грицаком, перемогла. І, власне, з 6 грудня документ, закон набув чинності.